Ми не приходили ніколи з порожніми руками. Тобто, от навіть моя донька, вона каже, я собі завела в гаманці таку, ну, як ячеєчку. Ну, зайвих грошей, власне, у нас немає. Тобто ми не багаті люди. От, і вона каже, коли я йду там містом, і мені хочеться десь там кави там, на ходу випити чи ще щось. От, а я тут же думаю, господи, та це ж кіло гречки для Майдану, чи там 2 кіло гроху, чи там проловки, чи пляшка цього олії. От, я кажу, дістаю ці гроші, перекладаю в ту ячеєчку от, для Майдану, власне. От, то постійно ми щось купали, щось тягли з дому, тепле речі, якусь їжу приносили, хоч щось. І настільки вдячно це постійно сприймалося, що хотілося нести ще. Там були кухні, я бачила, що варили, тобто я питала, чим ви нуждаєтеся. Бачила, що привозили мішками і овочі якісь із села, все. Ще такий був момент, марш мільйонів, я не можу згадати, якого це точно було числа, але був марш мільйонів, який я не бачила, хоча я там була в самому його серці. Біля Ляцьких воріт був казан, була така кухня на вулиці за Ляцькими воротами, і там стояв такий целофановий намет. І ми там різали ковбасу, сир, ми робили канапки. Тобто от зранку і до десь пообідішнього часу, ну я за своє життя стільки ковбаси не перерізала, скільки за той день. От, і зі мною була письменниця Мирослава Замойська зі Львова, яка приїздила багато разів за цю зиму, приїздила вона. І була Тетяна Белімова, теж письменниця. От у нас такий був письменницький стіл кухонний. Ми познайомилися там з кухарем. Такий Антоша був кухар, дуже симпатичний, високий, молодий хлопець. Очі червоні від диму, від того, що не спить. І він там куховарить. І він, виявилося, що він з Чернігова, шеф-повар якогось крутого ресторану. Він каже, я взяв відпустку за власний рахунок, потім ще. От я кажу, то тебе виженуть звідти. Каже, але ні, мене розуміють. І от коли ми стояли в тій палаточці, там десь відбувався це віче, мітинг, все, мільйонів, там дійсно була неймовірна кількість людей, є фото чи спутника, чи оцього жужика, що літає, ну дуже багато було людей, але от ми там стояли і різали ковбасу. А ця територія, де казан і наметик, вона була огорожена. І передавали чергові майданівські нам туди в намет те, що приносили люди, які прийшли на віче. Дуже багато всього. Отакі мішки стояли оцю імбіря для чаю. В мене тепер чай з імбірем – це Майдан. Тобто раніше я його ніколи не пила. Ковбаси якісь, ну, багато. Меншими якимись кульочками або блоками прямо все це приносилося. Батони нарізні, ненарізні, масло і майонези, і кетчупи. Все це просто щось було неймовірне. І мені дуже запам'яталося, я це теж сфотографувала, принесли якийсь кульок, передали, я не бачила хто, але ну, передавали через цю мотузку, хлопці приносили нам. Я його розгортаю, а там банка сала, ще щось, і такий кульочок, в ньому відеречко начищених горіхів. Ну, таке от як оселедця продаються пластмасове, почищені горіхи, і в ньому лежить така записочка «Привіт Майдану зі Сміли, ми переможемо». От в цьому, в мене знову мурашки до тілом, і якісь пакунки, які десь хтось передавав через когось, навіть дійсно мали такі записочки.